До чергового випуску наукового вісника увійшли матеріали 15-ї краєзнавчої конференції, яка кілька місяців тому відбулася у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. У ній взяли участь більше 90 авторів зі всієї України і навіть іноземці з Литви. Вони представили свої статті з питань історії, охорони та реставрації пам'яток. Пам'яткоохорона – це та основна діяльність нашого заповідника. Тут ми акцентували на тих подіях, які відбуваються саме серед заповідників, серед реставраторів, і які нові технології, які нові підходи, методичні підходи до саме пам'яток історії, культури і, в першу чергу, зрозуміло, архітектури, якою є Межибіжська фортеця. Перший в цьому році науковий вісник «Межибіж» доступний для всіх охочих. Його укладачі насамперед розробили електронну версію і поширили її в інтернет-мережі. Друкується він на умовах ліцензії Creative Commons, тобто вільне відтворення і поширення із зазначенням авторства. Тобто ми дозволяємо його вільно тиражувати, вільно поширювати. За той місяць, який пройшов із дня електронної публікації, вже він скачаний близько 80 разів. Я вже не кажу про перегляди, їх сотні. Серед авторів, матеріали яких увійшли до видання, і відомі подільські краєзнавці та історики. Сергій Ісюнін, приміром, каже, до Межибіжського вісника щоразу подає статті саме про Межибіж та фортецю. Тут я взяв таку тему, доволі цікаву, що стосується функціонуванню Межибіжського гарнізону в 19-му, на початку 20-го століття. Ну і, зокрема, от в цьому збірнику тут якраз розповідається про історію і перебування в Межибіжі Одеського піхотного полку. Науковці обіцяють цього року побачити світ і другий випуск «Вісника Межибіж». До нього зберуть матеріали конференції з музею знавства, а ще у планах видання статей археологічних читань, які відбудуться у Межибіжському заповіднику за кілька тижнів. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.